Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня агрогороскоп садовода на март месяц 2024 года. Время киевское. Начинается 1 марта в знаке стихии воды в Скорпионе. А для садоводов это есть возможность еще в марте, так как этот год запаздывать будет и зима, и весна. Зима будет позже завершаться, только в марте. Поэтому можно в этот период, еще в марте, заняться стратификацией семян, если вы этого не сделали. Можно заниматься поливом неподкормками в теплых странах. Напоминаю, в знаке Скорпион нельзя делить корневища. Так что 1, 2 до 8 утра можно вот такие работы сделать. А уже 2 после 16:30 можно заниматься спокойно обрезкой садовых растений и зелеными операциями. И это можно делать 3, 4. Ну и 4 уже, кстати, можно и прививочки делать, пожалуйста, после 6 утра и до где-то 15 часов можно даже прививки будет делать. Потому что луна без курса у нас 17:42. И в 5:30 завершается вот эта энергия перехода луны с 3 в 4 фазу. Ну а в Козероге уже 5-6, ох, сколько тут нужно будет сделать. Те, кто запланировал прививки, готовим и делаем прививки на саженцах садовых растений. И декоративные, то, что вы запланировали. И можно проводить нарезку и укоренение черенков. Если ваши черенки есть в погребе или в холодильнике, готовы к тому, чтобы укореняться, выбирайте их, забирайте их с мест хранения, готовьте к укоренению и устанавливайте на укоренение. И очень хорошая 5-6 это обрезка садовых растений, зеленые операции. Прививки, еще раз напоминаю, можно делать, будет 5-6 до 20 часов вечера. Следующий у нас период очень хороший, водолей, для обрезки садовых растений, зеленых операций для теплых стран и для уборки сада. 9-10 это выходные и только 11 можно. Почему выходные? Потому что Геката и Новолуние. 11 марта можно уже будет в Овне заниматься обрезкой сада и зелеными операциями. Можно продолжить эту работу и 12-го. 13-14 телец, растущая луна. Ох, тут хороший период для посадки саженцев садовых, декоративных, лесных, цветочных растений. Если у вас хорошая уже погода, это теплые страны, юг, можно высаживать саженцы. Пожалуйста, делайте это. Проводите прививки на разных садовых или декоративных растениях. Кто что имеет и какие планы есть, прививки будут успешными в тельце. Зеленые операции еще можно проводить и 13 и 14. Ну и поливы подкормки в теплых странах. Следующий период у нас близнецы. В близнецах уже 15-16 можно раскрывать теплолюбивые растения, это юг. Но снова же ей все зависит от погоды, будьте внимательны. У нас еще середина месяца может быть и снег, так что тут уже если погода еще холодная, не раскрывайте теплолюбивые растения. Лучше вторая половина уже марта. Но можно заниматься уборкой сада, если в этом есть необходимость. И очень хорошо выкорчевывать пни. Это 15 и 16. В принципе, пни можно выкорчевывать в любой день, потому что мы выкорчевываем полностью пень, и ничего потом уже там не растет. 17 у нас вечером уже можно заниматься стратификацией семян, кстати, прививками, поливами и подкормками. Но поливы и подкормки можно проводить и раньше. Почему? Да потому что у нас рак будет с 11:42. У нас будет отдельный агрогороскоп для поливов и для подкормочек. Посмотрите и будете точно знать уже временные рамки. 18-19 знак рак. Вот видите, что мы можем здесь сделать. 20 выходной. День весеннего равноденствия. Выходной для земли, для растений, для семян и для нас должен быть. Потому что это великий праздник земли, солнца и вообще нашей солнечной системы. 21-го во Льве можно заниматься уборкой сада. 22-го и 23-го у нас есть до 9 часов утра. Вот такой период. 22-го после 10 часов утра можно высаживать саженцы роз.
саженцы декоративных, саженцев лесных, лесные высаживать. И можно нарезать и укоренять череночки. Все это можно делать 22 после 10 до конца суток и 23 до 9 утра. Затем начинается очень сложный период. Будьте внимательны. Здесь не только полнолуние и сожженный путь полнолуния. 25 это лунное затмение. Очень такой период для Земли стрессовый и для человека тоже. Поэтому берегите себя, еще и полнолуние. И этот период будет продолжаться 26-го, 27-го завершится в 9.12 сожженный путь полнолуния. Но зато у нас Луна без курса с часа ночи 10 минут до 11.03. Затем переход Луны в знаке Скорпионе будет находиться Луна. И что можно делать 27-го после 12, 28-го и 29-го, желательно до 15 часов все завершить. Что мы можем делать в Скорпионе? Кстати, прививки хорошо. Помните о том, что руки должны быть чистые и все орудия труда. Безопасность прежде всего. Можно еще стратификация, это завершающие дни для стратификации семян садовых растений. Делаем подкормочки и поливы. Ну и завершается месяц у нас 30-31 для садоводов. Обрезка садовых растений начинается и очень хороший период. Есть еще возможность проводить для теплых стран зеленые операции. Раскрытие теплолюбивых растений. Вот здесь уже можно начинать раскрывать теплолюбивые растения постепенно. Пришло время сделать скрин. Пожалуйста, делайте скрин и планируйте март месяц для садовых работ. Видео подготовили Раиса Гриченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго. Успехов во всех ваших делах. До новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп садівника на березень 2024 року. Час київський. Починається місяць в знаці Скорпіон, а це значить, 1 березня можна зайнятися стратифікацією насіння садових рослин, проводити поливи та підживлення. Другого це ще можна робити до 8 години ранку. А вже після 16.30 в стрільці другого можна займатися обрізкою садових рослин та зеленими операціями. Зелені операції – це більш актуально для теплих країн. Третього – також обрізка садових рослин та зелені операції. Четвертого – продовжуємо цю роботу, обрізку садових рослин та щеплення. До речі, тут є гарний період для щеплення з 5.30 ранку. До 16 години дня 4 можна щеплення проводити. Але дуже гарний час для щеплення буде 5 та 6. 6 до 20 години всі роботи ми можемо робити. Ось які. Щеплення нарізати та укорінювати живці. Можемо обрізанням рослин займатися в саду. Обрізуємо, зелені операції проводимо. І якщо необхідно, поливи та підживлення. Ось у нас такий козиріг 5 та 6. 7 та 8 у Водолії ми проводимо обрізку садових рослин, зелені операції та прибирання садочку. Це Водолій і це гарний час. Далі перерва. Перерва в рибах і геката та народження молодика 9 та 10. 11 в Овні обрізка саду та зелені операції проводимо. 12 також продовжуємо. Це Овен і геката завершується. І ось у нас дуже гарний період 13 та 14. Треба підготуватися до нього, тому що треба багато справ зробити. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо 13 після 3 години ночі, будь-які різні регіони у нас дивляться з різних регіонів країн, наші підписники. Тому після 3 ночі, 13 та 14 до кінця доби, можемо висаджувати саджанці садових декоративних рослин, в тому числі і троянд, проводити щеплення, укорінення живців, зелені операції, поливи та підживлення. Завершуємо зелені операції 14-го. Далі у нас перерва в цьому плані. Обрізку, ви бачите, ми 12-го завершуємо. 14-го якраз уже зелені операції. Це у нас уже перша фаза завершується, і друга йде. І далі повня, та ще й у нас місячне затемнення. Тому ніяких обрізок більше не проводимо поки що. В кінці місяці ми зараз побачимо, коли можна це буде робити. Отож, 15-16 можна провести, якщо тепло вже, відкриття теплолюбивих рослин і прибирання садочку.
Далі у нас 17-го, це у нас буде перехід місяця з першої в другу фазу, тому можна буде поливати та підживлювати після 11-ї години 42 хвилин, після 12-ї точно. І про поливи та підживлення в нас буде окремий агрогороскоп, ви можете побачити ці часові рамки для того, щоб знати, коли що робити. 18-19 знак рак, тому проводимо стратифікацію насіння, щеплення, поливи та підживлення. 20-го це свято, свято для землі, свято для людей, для рослин, для насіння, для тварин, птахів. День весняного рівнодення, пропускаємо цей день. 21-го це час в леві і, значить, можемо прибирати садочок. Дуже гарний період 22-го та 23-го до 9-ї години ранку. 22-го починається після 10-ї і до кінця доби 23-го до 9-ї. Можемо проводити посадку троянд, можливо, інших якихось саджанців квіткових рослин, нарізати, укорінювати живці. Ось оце в Діві. Далі у нас починається спалений шлях місяця. І він буде продовжуватися до самої повні. І далі місячне затемнення 25-го, 26-го спалений шлях, 27-го теж спалений шлях місяця. І після 11-ї години 4 хвилини в Скорпіоні починається вже продуктивний час. Що можна робити 27-го, 28-го та 29-го? Можна в Скорпіоні 29-го бажано до 15-ї, 16-ї години. Саме пізніше до 17-ї можна проводити щеплення, тільки щеплення, поливи, підживлення рослин. І останні дні, коли можна проводити стратифікацію насіння садових рослин. Завершується місяць двома днями, дуже гарні дні для обрізки садових рослин. Ось коли можна вже обрізати. І можна проводити зелені операції в теплих країнах, на домашніх рослинах, в теплицях і розкривати вже теплолюбиві рослини. Прийшов час зробити скрін. Будь ласка, запишіть собі, зробіть відмітки, плануйте ваші роботи на березень місяць в садочку. А тим часом ми повідомляємо, що відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Успіхів вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру та добра ще раз вам. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.